Тож, які перспективи євроінтеграції для Сербії після цього голосування і чи чекати нової війни на Балканах? Про все це ми поговоримо з Наталією Іщенко, експерткою, міжнародницею, редакторкою порталу «Балканський оглядач». Пані Наталі, я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Отже, дострокові вибори. Для початку давайте в причинах розберемося. Ми бачили щойно в сюжеті, що в країні кілька місяців тривали протести опозиції. Але чи це єдина причина? Чи, можливо, є якісь інші, менш очевидні? Ви знаєте, дійсно, протести, які тривають з травня нинішнього року, всі називають як основну причину для того, щоб влада нинішня, а конкретно президент Вучич, оголосили про дострокові парламентські вибори. Але, як ви розумієте, місцеві вибори, в принципі, до загальнонаціональних проблем мають не таке вже безпосереднє відношення, тим не менш. І місцеві вибори теж будуть достроковими, зокрема і в Белграді. Чому так відбулося? Тому що ці протести, вони не носили характер саме антиурядових в політичному сенсі цього слова. Як в вашому сюжеті говорили люди, вони хочуть, щоб взагалі вся система влади, владна вертикаль, і всі силові структури говорили там і про поліцію, і про систему охорони здоров'я, да, щоб всі ці структури працювали на людей. І саме от це є ідеєю протестів, вони не стільки політичні, вони скільки про права людей, про те, щоб Сербія була більш безпечною для громадян. І тому саме назва цих протестів – «Сербія проти насильства», і це основна ідея і опозиції. Я нагадаю, що ці протести почалися після того, як спочатку підліток вбив кількох дітей в школі в Білграді, а потім молода людина вбила кількох дітей в селах кількох неподалік від Білграду. Після цього і почалися ці масові мітинги. Але є і інша причина, як ви сказали, менш очевидна. Це те, що влада використала оцю напругу внутрішньополітичну і взагалі напругу в суспільстві для того, щоб оголосити вибори з вигодою для себе. Чому так? Тема Косова трохи вже звучала і у вас зараз в ефірі. Я додам, що зараз якраз Європейський Союз дуже тисне на Білград, вимагаючи, щоб сербська влада пішла на компроміси в питанні Косово. І якщо вже так радикально говорити, що йдеться про те, що Білград має де-факто визнати незалежність Косово. Для того, щоб не ухвалювати жодного рішення з цього приводу, Вучич нібито і оголосив вибори для того, щоб сказати, ну бачите, в країні відбувається зміна влади, не на часі зараз такі питання піднімати. Угу. Тоді чого далі очікувати щодо Косова? Адже очевидно, що Вучич і його політсила переможуть на цих виборах. Їм там прогнозують десь до 40%. Ескалації навколо Косова подальшої? Адже, судячи з того, що ви сказали, на якесь вирішення цього питання не варто розраховувати. Ви знаєте, Вучич намагається відтягнути в часі рішення цього питання, тому що насправді рішення остаточне цього питання на тих підставах, на яких зараз стоїть Вучич і його влада, це означає моментальну радикалізацію ситуації, тому що Вучич і його команда не хочуть погоджуватися на компромісні домовленості. Йдеться про те, щоб Сербія дозволила Косово стати членами міжнародних організацій, насамперед ООН. Це і означає де-факто визнання. Ну ось сербська влада, ну вже вона каже, що ми на це не підемо, але чітко, однозначно в переговорах з Косово за посередництвом Європейського Союзу, вони все ж таки намагаються демонструвати якусь поступливість чи налаштованість на компроміси. Ну якщо
наступить момент, коли Белград вже скаже остаточно ні, ми не хочемо ні про що домовлятися, моментально буде радикалізація. Наскільки вона буде потужною, це залежить не стільки від результату партії Вучича і сил, які його підтримують, там є інші сили, які йдуть з ним в блоці, а від результатів радикальних сил, які балотуються, теж висуваються їх кандидати на виборах в парламент в першу чергу. І це йдеться про такі радикально проросійські сили, радикально такі шовіністично-сербські, націоналістично-шовіністично-сербські сили. І якщо вони візьмуть багато відсотків, да, якщо люди за них проголосують, то і основна партія, так би мовити, владна коаліція, яку, очевидно, очолить Вучич, вона буде вимушена діяти радикально. А якщо говорити про опозицію, їм там теж прогнозують доволі непоганий результат, там щось майже 26% за опитуваннями. А яка їхня позиція щодо Косова? Бо часто можна почути, що сербська опозиція під своєю парасолькою зібрала дуже різні політичні сили, у яких більше, можливо, навіть розбіжностей, ніж спільного. Як у них щодо Косова? Ви знаєте, якщо взагалі говорити про опозицію щодо Вучича, то в відсотковому співвідношенні радикальних шовіністичних сил там не менше, а може і більше, ніж проєвропейських, прозахідних. Єдине, що все ж таки оці радикали, вони йдуть окремо своїми партіями, а така більш поміркована опозиція, вона йде оцим блоком, який створений якраз на підставі протестів все. Сербія проти насильства. Єдине, що можна сказати, що об'єднує всю опозицію і владу, це якраз питання Косово. Практично немає в Сербії загальнонаціональних сил, які користуються підтримкою населення, яка погоджується на незалежність Косова. Йдеться про різні формати, як косовське питання має бути вирішене. Якщо Вучич політика – це затягування і така імітація переговорів, то у більш прозахідних все ж таки вони пропонують якісь компроміси, все ж таки досягти якісь компромісні питання, вирішити з Косово, але не визнаючи. А що стосується радикалів, то там все дуже погано, в тому сенсі, що вони вимагають вирішувати питання Косово військовим шляхом. Пані Наталі, от ці вибори, їх ще іноді називають битвою за Білград, оскільки влада, в принципі, має шанси програти опозиції столицю. Якщо так станеться, чим це загрожує в подальшому? Що буде? Це буде означати, що Вучич і його команда втрачають контроль за ситуацією в країні. Можна сказати, що, в принципі, Вучич побудував в Сербії м'яку авторитарну систему, і якщо в цій системі випаде такий шматок, як столиця країни, звісно, вже посипляться і інші складові. В чому є небезпека? В тому, що от це розшатано, так би мовити, авторитарну владу Вучича, підхоплять і прийдуть до влади, посилять свої позиції, не обов'язково навіть у владних структурах, але саме в, так би мовити, впливі на громадську думку і взагалі на вирішення якихось питань. Не тільки про західні сили, як ми думаємо, що ось Вучич програє в Белграді і тоді буде більший вплив про західні сили. Ні, якщо Вучича влада похитнеться, то можливо посилення якраз праворадикальних сил. І, до речі, розуміючи цю ситуацію, з Вучичем досі намагаються все ж таки контактувати європейські політики, західні політики, вони все ж таки ставлять більше на Вучича, а не на дуже слабку прозахідну опозицію. Пані Наталі, я вам дякую за цікаву аналітику. Я нагадаю, що про вибори в Сербії ми говорили з Наталією Іщенко, експерткою міжнародницею, редакторкою порталу «Балканський оглядач».